У минулому випуску ми розповідали про одну з важливих складових екосистеми нашого міста – котів. І сьогодні ми дізнаємося про надзвичайні здібності цих савців впливати на стан здоров'я власників. Почуємо, як вони можуть допомогти у збудуванні та збереженні родини. Подивимося, на що здатні ці чотирилапі. Кожен, хто має у себе таку красу, помічає і певні специфічні особливості. Я дуже рада своєму рішенню, коли 4,5 роки назад я завела першу кошку. Эту кошку я увидела в інтернеті, влюбилась в неї і через время її приобрела. Когда возник вопрос либо стерилизовать ее, либо котята, я решила, что такую красоту нужно копировать, размножать. И, соответственно, нам нужен был жених. Поэтому приняли решение купить ей мужа. Искали долго, по всему миру нашли, привезли. То есть у нас такая интернациональная семья. И появились первые котята. С этого момента началась моя жизнь заводчика кошек. То есть, если у нас есть пара зарегистрирована в клубе, мы уже заводчики. И малыши появились. На данный момент у меня проживают 4 взрослых животных и котята. За кошками наблюдать – это огромная радость. Кроме того, что от кошек идет замечательная энергия, положительные эмоции, это антидепрессанты, в этом я на 100% уверена. Они хорошо влияют на психическое здоровье, физиологическое, эмоциональное. Трапляється, що у людини щось розболілося, наприклад, голова, і ваш котик непомітно улігся біля неї. Через деякий час відчувається полегшення. Касательно психологічного, психічного состояния, кошки однозначно это антидепрессанты. Во всем мире существует практика, когда кошки живут в детских домах, в домах престарелых, это дает им огромное количество положительных эмоций и энергии. Сами людям дают. Сами людям, так. Ну, кошкам, конечно, если мы даем им любовь, они это чувствуют, они это знают, они это в несколько раз больше нам отдают. Споглядання пухнастика, його муркотіння, задоволення від погладжування м'якенької шубки може нормалізувати стан здоров'я навіть у хворої людини. Читала таку статистику, що в Міннесоті, в університеті проводили в течение 10 років дослідження. Огромное количество участников было, и процент смертей от инфарктов и других сердечно-сосудистых заболеваний, инсультов на 30% меньше у тех людей, у которых есть одна, а если две кошки, три, это вообще замечательно. Еще такой факт, вообще колоссальный. Сейчас есть проблема аллергии, ну в том числе и в нашем городе Запорожье, правда же? Так вот, если ребенок рождается в семье, у которых уже была кошка, то процент того, что ребенок будет болеть аллергией, страдать от аллергии или астмы, стремится к нулю. А те, що ми зараз почуємо, буде цікаво всім. Навіть тим, хто принципово не підтримує шанувальників котячої краси. Проводили вже дослідження, що ті люди, у яких вдома кошки, а якщо 2-3, то процент заболіти короною менше. І якщо чоловік заболіває, то він переболіває в більш легкій формі. Це не все, на що здібні наші коти та кішечки. Дуже цікавий факт касательно частоти мурчання котів. Частота мурчания у них идет от 25 до 50 Гц. Что это за частота? Эта частота влияет на улучшение, ускорение заживления ран. Да, кроме того, идет лучший рост костей, в том числе и для детей. Еще когда мы гладим кота, вырабатывается определенный ток, уменьшается боль в суставах. То есть для тех, у кого там артрит, артроз, это замечательная профилактика. Проводили эксперименты с людьми перед сном. Так те, которые с котами, а еще не просто в комнате кот находится, а рядом с тобой лежит. На лежечку. Да, рядом, да, вместо подушечки или на подушечке. То быстрее люди засыпают, во-первых. И во-вторых, более качественный сон идет. Тоже это правда. Еще когда воспалительные процессы идут. Тоже коты чувствуют повышенную температуру на этом участке, ложатся и благодаря своей температуре, температура у котов 38-38,5 градусов, они прогревают это место и плюс дополнительно шерсть. А еще свинцы 40, то там заснув и не проснешься. Да, так и есть.
За висновками німецьких вчених, кішки можуть забирати у людини негативну енергію. Якщо хатня тваринка дуже агресивна, це свідчить, що вона занадто багато бере на себе вашого сімейного негативу. Тому, може, саме вам треба покращити своє ставлення до навколишнього середовища. У багатьох країнах котів використовують у фелінотерапії. До речі, феліни у біологічній класифікації – це підродина малих кішок. Действительно, существует такая наука, как фелинотерапия или кототерапия. Это лечение с помощью котов. Воздействие кошек, оно уникальное, это факт. Влияет на все сферы, на все виды здоровья человека. Это физиологическое, психическое, эмоциональное. Они не только наши друзья, компаньоны, они еще наши врачи. Дуже багато особливостей у цих тваринок. Неймовірне задоволення від зовнішнього котячого вигляду. Очі, котрі пильно дивляться на вас, викликають захват та насолоду. Ви навіть останні з їжі віддасте улюбленцю. Кіт треться ваші ноги та залишає мітку «Моя людина». Є ще нюанси утримання хатніх тварин. Вони залишаються хижаками. Їм потрібен час, коли вони будуть активними. Хоча сплять вони майже 70% доби. У кожної тварини є певні характерні риси. Такий рівнівий був. Наприклад, якщо... А у мене сьомий котенок родився дуже маленький, 40 грам. І все время була боротьба за його виживання. І, відповідно, коли самий маленький, він же ж який? Самий любимий, більше всього внимання. І він настільки його рівнував, наприклад, я його держу, або лежимо вместе, він підійде, йому на голову сяде. Вот такий от. І от це от його ревність, його любов, і іменно він залишився зі мною. Останнім часом вчені помітили, що котячий рід не такий вже й сам по собі. Коти дуже сумують за своїми власниками. Вони можуть виконувати команди, навіть циркові трюки, без будь-якої стимуляції. Їх почали навіть називати котособаки. Певні мутації при виведенні нових порід з'являються не тільки у зовнішніх змінах, а й у поведінці. Коли вирішує завести собі гарну кішечку, треба розуміти, що це велика відповідальність. Темперамент кожної породи може завадити вашому спокійному життю або на впаки. Например, сейчас дети сидят, ну, ничего в этом плохого нет, но все-таки там Инстаграм, Фейсбук, ТикТок на первом месте, и дела до внешнего мира практически нет у детей. Не у всех, но есть такая проблема. Так вот, когда есть такое вот животное дома, то ребенок начинает проявлять заботу, внимание, любовь. Кошки укрепляют семьи, это факт. Каким образом? Большинство кошек боятся шума, поэтому кричать, выяснять отношения, ругаться при любимом, дорогом коте вы не будете. Это первое. Второе – это совместный проект. Кошка – это как маленький ребенок, о котором нужно заботиться, проявлять к нему внимание, ухаживать за ним, кормить, убирать лотки, и это такой домашний совместный проект. Если же у вас есть дети, то еще ребенок участвует в воспитании этого животного, учится его любить, ухаживать за ним, проявлять внимание, играть. То есть еще как младший братик, если это котик, или младшая сестричка, если это кошечка. До того, такі савці, незалежно від породи, можуть бути непередбачуваними у своїх вчинках. Є приклади, котрі назавжди закарбувалися у пам'яті багатьох людей. Славнозвісний випадок, коли власники кота переїхали у інше місто, залишивши його напризволяще. Неймовірно, 2 роки всупереч перешкодам він йшов до родини, котру вважав найважливішою у житті. Швидше за все, за цей час з ним багато чого трапилося, але важкий шлях кіт подужав. І як здивувалися люди, побачивши свого так званого улюбленця. Кажуть, що у цих тварин є природний компас та антени, що допомагають їм проживати 9 життів.